Рашисти прицільно знищують українські школи. Коли тікають від наших ЗСУ, крадуть зі шкіл усе цінне. У нас в кожному класі мультимедійна дошка, в кожному класі проєктор, комп'ютер, ноутбук. Вони підігнали фуру і у фуру все школи вигружали. Спалюють українську літературу або просто вивозять на знищення. Коли нас деокуповують території на Харківщині, знаходимо дуже багато документів, в яких колаборанти підписують такий акт прийому-передачі української літератури на знищення. Це така тактика – знищити все українське. І цю тактику окупанти намагаються продовжувати і в школах на тимчасово окупованих територіях. Змушують учитися за російською програмою, аби промивати мізки школярам. От таку макулатуру підвезли для молодших класів, де розказують, як родину любіть. Там можна побачити, що навіть на Росії живе купа всіляких етносів, але жодної згадки про українців. Тобто все йде шляхом викорінювання України як такової, згадки України як такової. А це макулатура для старших класів із назвою «Історія Росії». Окупанти радіють, мовляв, нарешті учні більше дізнаються. Ролі великого Іосифа Віссаріоновича Сталіна і о том, як його під його водительством совєтський народ йшов вперед к комунізму. Та охочих це все знати обмаль, що окупанти тільки не робили. Намагалися підкупити батьків, обіцяючи платити допомогу на кожного учня. Коли стало ясно, що українці не продаються, в найкращих російських традиціях почався шантаж. Великими штрафами і погрозами позбавити батьківських прав. Та навіть після такого шаленого тиску чимало дітей в окупації продовжують отримувати знання онлайн за українською програмою. Паралельно велика кількість з них, вони онлайн отримують нашу програму, нашу освіту. І вони ходять до цих шкіл тільки для того, щоб не підпасти під якісь санкції з боку окупаційної влади. Рашисти починають пошуки тих дітей, які навчаються за українськими програмами онлайн в наших українських мелітопольських школах. І також погрожують тим, що батьків будуть забирати в полон. У напівзруйнованому Маріуполі після відкриття 10 шкіл частину за кілька днів окупанти закрили. Бо як же вчитися, якщо навіть вікон у приміщеннях нема? Тепер же навчають дітей в коридорах. По 3-4 класи поруч один з одним, паралельно йдуть заняття, тобто, розумієте, да, неможливо одночасно слухати наче свого вчителя з фізики, поруч якась література, поруч якась географія, тобто це точно не навчання. А в школи намагаються батьків не пускати, дітей телефони забирають. Дітей в окупації змушують учити гімн Росії і слухати його на перервах. У кабінетах розставляють трикольорові ганчірки і під дулами автоматів заводять у класи. Навчання проходить за охороною військових. Вхід школи з досмотром особистих речей відбувається підлітків і дітей. Такий собі дитячий гулаг. Все налаштовано на пригнічення думки, на вміння мовчати. Література – зброя, освіта – зброя. Для них зброя – все. Спочатку презентували власне населення, після цього вони прийшли до нас і намагаються зробити те ж саме. Та є в окупантів проблема з кадрами. Навчати дітей майже нема кому. В Мелітополі, приміром, понад 90% вчителів відмовилися від співпраці. Через цей дефіцит сьогодні ворог призначає вчителям, наприклад, секретаря чи класним керівником також призначає завхоза в школі. Також пропонують прибиральниці сьогодні навчати наших дітей на уроках праці. Та і це не сильно спрацювало, тож рашисти почали вести російських вчителів з глибинки, з нерозвинених регіонів Росії. Та коли окупанти тікали з Харківщини, своїх педагогів забули, бо ж своїх не бросає. Тепер вони тут побудуть ще років так 12 у в'язниці. Російських вчителів не розглядатимуть як полонених для обміну, оскільки вони не є комбатантами. Утім, серед українських вчителів зрадники теж знайшлися. І поки одних педагогів кидали за решітку за відмову від співпраці. Троє суток я відсиділа. А за що? За те, що я не хотіла з ними працювати. Інші з радістю їздили на Росію на перекваліфікацію. Багажа знань хватить для Нового року? Ну, ми надіємося. Та багажу, вочевидь, вистачить лише на отримання підозри в колабораціонізмі. Таких уже 4 випадки. Поліція розслідує ще 19 кримінальних справ.
мабуть, що найгірші злочини, які можуть бути, тому що це стосується наших дітей і майбутнього. Долучитися і промивати отак мізки, ну це на рівні, якщо взяти зброю і йти воювати проти України. Правоохоронці вчителів-зрадників знають поіменно. І коли наші території ЗСУ деокупують, кожного із колаборантів чекатиме покарання. Анна Каменєва, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».